Вітаю, шановне товариство, слава Україні! От сьогодні трошки пізній вийде в нас цей запис, цей сюжет, бо не встиг раніше, от тільки що закінчили реальний живий ефір на Анексія.нет з Володимиром Цибульком, і зараз, саме тільки зараз, починається записувати, а далі ви ж розумієте, там сама ще генерація, все інше, воно трошки забирає часу, тому дуже прошу пробачення, що так пізно. Ну, так вже вийшло. А тема сьогодні, тема та, чого ще не відбулося. От я спочатку зацикинувся, потім подивився, може було треба щось ще інше, може почекати, але вже інші теми якось не підійшли мені. Тому поговоримо про можливе завтрашнє голосування і деякі обставини, які з цим пов'язані, за Генерального прокурора України. Руслан Кравченко – це той, хто може, найімовірніше, ним завтра і стане, так? Тому що, подання від Зеленського, все. І навколо цього всього трошки крутиться різних історій. Поки що не буду додавати песимізму, я песиміст в цих обставинах, я не вірю в нормальні призначення з боку цієї влади. От просто не вірю і все. Але є випадки, коли для мене все зрозуміло відразу наперед, так як, скажімо, по Умерову було. От там ніхто мене, навіть найближчі друзі, які переконували, ні, це може бути добре, і Кирим, за нього все. Ні, я сказав, там добре не може бути, тому що я бачив роботу цієї особи дуже чітко в тій сфері, в якій я дуже добре розбираюся. Під час переговорних груп радників і зрадників, власне, зрадників, з Арахамією, Подоляком і іншими, тоді в лютому, березні і на початку квітня 22-го року. Там все для мене ясно, там я бачив сутність підноготну цієї людини. Тут людина, з якою мені навіть довелося колись один раз перетнутися, різні оцінки, різне все. Але він йде в систему цієї влади, яка, очевидно, його не для добрих справ туди приводить. Але поки що я дозволю собі обійтися більше констатацією фактів, а далі будемо дивитися вже за результатами. А поки що давайте трошки загально пробіжимося по цій темі. Отже, в Україні внаслідок просто те, що називається злочинної бездіяльності Володимира Зеленського, який руйнує всі інститути, це його завдання, в Україні 7,5 місяців не було генерального прокурора. А реально, враховуючи те, що куму Єрмака Костіну, попередньому генпрокурору, який був на цій посаді, м'яко кажучи, просто тому, що йому надокучило перед тим сидіти в Верховній Раді, а потім йому на цій посаді вже теж надокучило, і він більше гуляв по закордонах у невиправданих відрядженнях, то навіть і більше в нас реально не було вже генпрокурора. Отже, а штука в тому, що виконуючи обов'язки прокурора, після офіційної відставки Костіна мав дуже лімітований термін, у який він міг перебувати саме в такому статусі. Тобто Генеральна прокуратура уже півроку немає очільника. Це не тільки Генеральна прокуратура. У нас Конституційний суд України доведений до стану, в якому не вистачає суддів для кворуму по ухваленню там кількома форматами важливих рішень. Їх не можна ухвалити, тому що Володимир Зеленський умисно саботує виконання цих функцій. Здається, йому потрібний Генеральний прокурор. Здається, йому потрібний Конституційний суд України, щоб виконувати для себе свої замовлення. Але є певне інше завдання – руйнування української держави. Вона руйнується з інституцій. Тривалий період без функціонування інституцій приводить до того, що там починається внутрішній розвал. Можливо, це було завдання, але є певні обставини, зокрема, оця війна. Не проти Росії, не проти Путіна, проти Порошенка. Бажання теж її вести проти Залужного, а особливо проти Порошенка. Тут є певні моменти, пов'язані з чисто процесуальними нормами, змушують його десь переступити через себе і таки дати очільника на таку важливу конституційну структуру в Україні. Тому, ще раз, завдяки злочинній бездіяльності Зеленського Україна опинилася фактично без легітимної прокурорської гілки. Вона функціонувала в спосіб, який, це незаконно. Більшість рішень фактично незаконні. Хоча, це ще питання, знаєте, це ще велике питання, що гірше? Бездіяльність Зеленського чи його діяння? От тій історії з генпрокурором – це саме той випадок, коли ми ще будемо гадати, може краще бездіяльність, ніж такі дії. Але поки що, ще раз кажу, поки що не знаю. Подивимося.
Подивимося, дуже скоро все буде, стане на свої місця. А поки що до фактажу. Нарешті вчора до Ради надійшло подання від Зеленського на призначення Руслана Кравченка на посаду генпрокурора. І завтра відбудуться дві події. Завтра зранку збирається фракція «Слуг», де буде представлено їм кандидата. Але кандидат повинен зустрітися з усіма фракціями і з усіма групами. Не може бути такого, що кандидат зустрічається з якоюсь одною фракцією, навіть якщо вона формально є монобільшістю. У нас парламентська республіка, парламентська демократія, що передбачає всі посади, які заповнюються Верховною Радою, всі кандидати на ці посади мають однаково зустрічатися з усіма. Інакше це вже просто констатація перед всім світом, що в Україні вже нема більше ніякої залишків навіть парламентської демократії. Просто нема навіть залишків. Яка Європа до біса? Та ми в Європу і так не йдемо, тому тут треба заспокоїтися. Ми все одно потрошки, от тільки закінчиться війна, якщо колись вона закінчиться, ми все одно покотимося до Росії. Оберіть ще раз Зеленського, побачите. Будете дуже здивовані, як це швидко може відбутися. Отже, але кандидат зобов'язаний зустрітися з усіма фракціями і групами і відповісти на їхні запитання, про що сьогодні, до речі, на Погоджувальній раді нагадували від Європейської солідарності, на що Слугам і Зеленій Опі було глибоко плювати. У них відбулися деякі зміни, їм вдалося. Можливо, посиленням вже диктаторських певних норм, можливо, персональним залякуванням, я не знаю, але їм вдалося підмобілізувати трохи своїх слуг. Раніше, пригадуєте, був період, коли у них був повний розвал, вони ледве витягували на 170 з чимось. Потім вони почали витягувати під 190, а зараз під час якихось дуже ганебних голосувань, як той же самий закон про обхід санкцій, який я вже говорив, чому він ганебний, здається, все добре, ні, він ганебний, вже набрали слуги, саме слуги, дали 197 голосів за. Це дуже багато. Для фракції, яка фактично вже була зруйнована і розсипалася. Там відбуваються процеси. Може батогом, може пряником. Я думаю, все-таки більше батогом. Але ще є ж союзники з ОПЗЖ. Це дві депутатські групи тепер, які завжди, коли потрібно, Зеленському завжди проголосують за. Там нема варіантів. Ну і плюс ще, якщо треба буде, ще там трошки прикуплять чи залякають. З цим у них не складно. Отже, зустрічі, повноцінні питання та визначення позиції кандидата потоптані. Вони відкинуті. Тобто вже один з моментів категорично відкинутий саме фракцію «Слуг» і керівництвом Верховної Ради, які мали забезпечити цей графік. Верховна Рада це має визначати, але Хряку сказали з Банкової «отставить». І все. І оцей МОПС виконав, так ніби він, знаєте, кишенькова собачка, Хряк, кишенькова собачка, так, вибачте, я щось трошки, знаєте, не то, що треба, зморозив, уявляю собі цю картину. Отже, цей МОПС виконує команди так, ніби він на повідку у хазяїна, а не голова парламенту, парламентсько-президентській республіці. Тому завтра відбудеться тільки зустріч зі слугами, можливо, з ОПЗЖ, не більше. І завтра заплановане голосування за призначення Кравченка генпрокурором. І це вже буде закінчена повністю демонстрація зеленою владою, що ми більше не є європейською державою, і про жоден рух у напрямку до Євросоюзу більше не йдеться взагалі. Просто запам'ятайте це. Так і відбувається. Це все речі, які фіксуються. Ні, нам будуть розказувати багато гарних слів, але нема вже. Руху вже нема. Вже все, почався відкат. В тому числі і з боку Євросоюзу. А наші ж не виконують, тому відкат реальний. Як має відбуватися це призначення? Отже, особа, яка виконує функції президента, на жаль, поки що, я вважаю, що нелегітимно, подає письмове подання до Верховної Ради з новим кандидатом. Подав. Верховна Рада має розглянути не пізніше, ніж за 10 днів з дня отримання. Тут дуже сильно поспішають, дуже сильно. Сильно припекло. Не знаю, в чому штука. Можливо, страшно хочеться відновити репресії саме проти депутатів. Потім поясню, чому така причина. Наступне. Кандидат має зустрічатися з фракціями представника і представити свої позиції, відповісти на питання. Буде зустріч тільки зі слугами. Можливо, з ОПЗЖ у двох їхніх групах, чи об'єднають разом. Наступне. У день голосування кандидат має виступити та відповісти на запитання депутатів на пленарному засіданні, і у пленарному засіданні Верховної Ради, увага, має брати участь президент України, який подає кандидатуру Генерального прокурора. Зеленського не буде.
Він вилетів вже до Австрії, з Австрії він вже сьогодні летить до Канади, де він там має нахуліганити, побикувати перед Трампом і обрізати нам всі інші перспективи. А може злякається, може тоді Україні пронесе хоча б один раз, хоча боюсь, що не пронесе. Буде гірше. Ну, менше з тим, його не буде. Він відсутній в країні. Тоді просте питання, а якого біса такий поспіх? Ви можете спокійно провести це урочисте засідання, фактично, на якому призначається одна з конституційних постатей. Це конституційна посада в Україні. Це важливе, дуже важливе рішення. Такий поспіх, може цей поспіх, щоб не змушувати Зеленського принижувати себе до того, щоб заходити в Верховну Раду. Йому не хочеться. А він не хоче. І плювати на те, що виписано законом, все інше. Які закони? Він Конституцію потоптав. Тому це вже грубе порушення, але ті зграї на це все наплювати. Вони вже пустили країну в рознос, і тому ще один такий момент, це ми з вами розуміємо, так не можна. А їм байдуже. Ну що, профільний комітет відповідно до того часу готує висновки та рекомендації. Ну, можете не сумніватися, що це ж, я так розумію, Іонушкаса, це дружок Зеленського, комітет підготує позитивне рішення. І далі має відбутися голосування відкритим поіменним голосуванням. Тобто ми будемо бачити, хто голосували поіменно все. І для призначення необхідно набрати 226 голосів. Хто буде голосувати, я не знаю. Я не берусь ні за одну фракцію відповідати. Подивимося, можливо, є якісь сподівання, про які я не знаю. А можливо, нема. Ну, от буде видно це завтра, якщо все завтра дійсно відбудеться. Що можна сказати про кандидата в генпрокурори? Знаєте, чисто біографічні дані, так, ні вашим, ні нашим, в принципі, не є щось аж дуже погано і не є дуже хороше. З цього, що відбувається з основних фактів, можна скласти цілком пристойну біографію. Ну, не означає, що вона насправді пристойна всередині. Просто виглядає воно все трошки краще, ніж багато інших призначень у зелених. Народився, виріс на Луганщині. Ну, таке. Далі Київський військовий ліцей. Ніби момент добрий. Далі юридична академія імені Ярослава Мудрого. Юридична освіта, факт є. Магістр права і лейтенант юстиції. Він пов'язував своє життя зі Збройними силами України саме з юридичними обставинами, тобто військова прокуратура. Він з самого початку визначився з цим напрямком. Ну, на відміну від багатьох призначень слуг, цей хоча би і працював за спеціальністю, і призначається відповідно до освіти, до свого спрямування тощо. Тобто, ну, призначають принаймні на посаду генпрокурора-юриста, який працював в прокуратурі. Роботу він почав у прокуратурі Севастополя. А далі виникає вже перші питання. Ну, звісно, в біографії розписано все дуже патріотично і по-державному. І те ж саме Вікіпедія і інші пишуть, що все дуже добре, він там виконував функції, необхідні для України. Як на ділі? От не знаю. Але при Януковичі я дуже добре знаю, що відбувалося за часів Януковича щодо Криму і щодо Севастополя. Я пригадую тих депутатів, які були два депутати, мажоритарники від Севастополя. Вони були, до речі, не найгіршими людьми. В принципі, найгіршим. Один був там регіоналом, другий був ездеком, але вони були не найгірші в цих обох фракціях. Я тільки єдине пам'ятаю, як вони боялися, борони Боже, щоб навіть в їхній присутності було щось сказане, що могло б зачепити інтереси Чорноморського флоту, їхньої там діяльності тощо. Щоб там не було якихось там підозр, ще щось там, вони страшно були залежні. Тому я не знаю, як на ділі. Не маю поняття, тому що ще раз при Януковичі Севастополі росіян старалися не дразнити жодним чином. І це стосувалося всіх органів, тому припустити, що він там дуже був активний, пасіонарний, я не можу. Ну, може, якихось злих речей не було, інакше би йому це, може, б згадали при наступній владі після Революції Гідності, а там ніби все було в порядку. Тому у велику антиросійську діяльність якось не віриться, але після анексії він не лишився на окупованій території, він виїхав на підконтрольну Україні територію. Він переїхав до України і до підконтрольних територій, і за Петра Порошенка поступово, неспішно робив кар'єру у військових прокуратурах Рівненщини і Львівщини. І з 2015 по 2019 рік працював в головній військовій прокуратурі Генеральної прокуратури України та військовій прокуратурі Центрального регіону. Тобто, коли ми говоримо про цю кандидатуру, це трошки краще, ніж звичайно буває. Тобто людина, яка займалася, в принципі, чимось, розуміє суть справи. Ніби так. А далі? От того часу я стикнувся
з його групою, і мені здається, отак по фотографії по всьому відкидаю трохи років назад, мені здається, що і з ним я мав справу. Ну, фізіономічно я так пам'ятаю трошки ті події. Отже, про що йде мова? Я тоді погодився бути свідком у кількох епізодах по держзраді Януковича. Їм просто дико бракувало матеріалів. Вони вишукували, дзвонили до мене не викликали, мене просто передзвонили, спиталися, чи я готовий з ними працювати як свідок. Я кажу, так я ж не був свідком більшості тих подій. Та нам експерт потрібний розібратися. Але я не можу бути експертом, тому що я не маю. Це експерт, це все-таки посада. Це відповідна акредитація, все по певних гаузях. І тому я як свідок погодився. А Кравченко, як старший групи прокурорів, він тоді здійснював процесуальне керівництво, підтримував потім вже пізніше державне обвинувачення в кримінальному провадженні проти Януковича за фактом вчинення державної зради і пособницею ведення агресивної війни. А до того їхня група, яка сиділа тоді в той період в одному кабінеті, ще до того, як це було передано до суду, займалася підготовкою цих справ. Готували справи по державній зраді Януковича. Це було рішення тоді Юрія Луценка розділити, щоб адвокати Януковича, не об'єднуючи ті справи, не затягнули це на роки, все одно затягнули. Не допомогло. Але тоді була думка, щоб не затягнули, розділити першою подати в суд справу про держзраду з запрошенням вести російські війська в Україну. Але я тоді давав свідчення їм по багатьох епізодах. 5 чи 6 епізодів державної зради я давав свідчення. Це все, знаєте, дуже гучно звучить, так як називається воно. Насправді, я вже потім пожалів, бо це настільки рутинно, що це ще витримку треба було на це мати. Я по 8 годин, багато днів підряд, дуже повільно, з паузами, відговорював це все на протокол, який на компі вів слідчий ГПУ. По суті, мене допитували не як свідка, а де-факто як експерта. А я мусив довго і нудно розповідати про те, які є закони в цій сфері, як вони працюють, як працюють постанови Верховної Ради, як це все спрацьовує, чому оце не є порушенням закону, і за це не можна притягнути до відповідальності оцих конкретних фігурантів, а ось оце і цих можна. Ну, знаєте, я думав, що це загальновідомі речі. Виявилося, що ні. От зараз візуально прив'язувати до тих, хто мене там допитували пару тижнів з цих питань, кому я давав всі ті свідчення, там візуально Кравченка зараз визначити, коли з ним я працював, не можу, але так пригадую, що він зі мною теж по одному з епізодів працював. Ну, самого його добре в деталях не згадую, але загалом робота їхньої групи трошки віддавала нижчою, ніж мені хотілося б, обізнаністю. Тобто я очікував, що слідчі Генеральної прокуратури, важняки і прокурори, які підтримують цю справу, що вони все-таки будуть більш обізнані в цих питаннях. Ще раз кажу, я не буду гарантувати, що серед тих, з ким я працював, був і прокурор Кравченко. Але мені здається, що він був одним з тих, з ким я тоді працював по цій справі. Ну, менше з тим. А речі, з яких уже можна робити якісь висновки, з ним починаються вже пізніше, вже при Зеленському, 2020 року. І тут цікаві моменти. Отут є певна невизначеність. З одного боку, з 20 по 21 рік Руслан Кравченко працював начальником управління процесуального керівництва у кримінальних провадженнях про злочини у сфері оборонно-промислового комплексу спеціалізованої прокуратури у військовій та оборонній сферах Офісу Генерального прокурора України. Господи, назви ж у нас. Отже, а тепер згадаємо, 20 по 21 рік Зеленський знищує українську оборонку. Гусєв, керівник Укроборонпрому, займається просто диверсійною діяльністю. Він же ближче до війни, але в той період ще прийшов так само. Руйнується все, що можна. Знищується, доводиться незаконно до банкрутства військові підприємства. Пригадуєте, от в сфері, скажімо, того ж самого Нептуна, а ми знаємо, що в той період, коли готувалося, мало б забезпечити його виробництво, в цей період було доведено, штучно доведено до банкрутства Павлоградський відповідний завод, який паливо ракетне виготовляв. І ряд інших проєктів. Ну, це абсолютно злочинні дії з боку влади, які були спрямовані на умисне руйнування військово-промислового комплексу. Ну, здається, що в цій ситуації мало б бути реагування прокурора. Його не бачимо. Тому тут же чітко похвалитися йому нічим. Прокурорського втручання нема, або це могло бути прокурорське втручання на шкоду
оборонпрому українському, або воно було принаймні бездіяльністю, яка дала можливість владі це все знищити. Чи він шукав тільки якихось порушень, чи там хтось десь там 10 гривень не туди не записав. Ну, це, м'яко кажучи, трошки в ситуації, коли знищується оборонна промисловість країни, це трошки не те, чим би мав займатися прокурор, який відслідковує ці справи. Мав би робити якісь приписи про недофінансування, невиплати, неоплати виконаних замовлень і тому подібне. Це все було. Цим мала займатися прокуратура, цим прокуратура не займалася. Тому вже є певні мінуси. Але, може він все-таки був на той час не аж таким надмірним виконавцем, який би задовільнив владу. Я не знаю, знову ж таки, появляються дивні в нього якісь такі круті біографії. Чомусь в 21-му році його перекидають з військової прокуратури, його звідти дуже швидко забирають. Перекидають на цивільну прокуратуру очільником Бучанської окружної прокуратури. Ну, м'яко кажучи, після таких високих посад, мені здається, що це пониження. Може, я щось не так розумію, але мені здається, що це дуже реальне, дуже сильне пониження. Хоча б рівень обласного прокурора я би ще зрозумів. Тому, напевне, не зовсім добра історія була для влади. Тому це говорить швидше на його користь. Скажімо так. Але потім вторгнення. І після страшних злочинів рашистів, саме особливо в Бучанському окрузі прокурорському, де він завідував, мав він їх розслідувати. Але тут ми знову натрапляємо на фактор невизначеності. Дуже багато в його історії факторів, які можна сказати невизначеність. Не можемо сказати напряму негатив, але не можемо точно сказати позитиву. Тому що владі дуже не хочеться висвітлювати в повному обсязі ті всі злочинні дії, які зробили вороги Україні. Тільки за згадку про них звільнили омбудсменку Денісову. Пригадуєте? За те, що вона розповіла про те, які страшні злочини здійснювали вороги. Тільки за це. Тому поки що, якщо він навіть і виконував нормально свої результати своєї діяльності, то тільки деякі з них передані до суду, в основній масі це все десь заморожено. Він цьому винуватий? Чи він просто змовчав, а зробила це вже влада, а він виконав свою роботу? Ми теж не знаємо. Але те, що ми маємо загальний результат роботи, на вершині якої стоїть Зеленський, який віддає відповідні накази і цим блокує розслідування злочинів рашистів, на превеликий жаль, маємо поки що тут мінус. Ну і скачок, який пахне трохи корупційними зав'язками, пахне Єрмаком. Корупціонера Олексія Кулебу, він спалився, і його прибрали з посади голови Київської обласної військової адміністрації. Треба когось нового. І раптом, ні звідки, зовсім іншої сфери, прокуратура в квітні 23-го року ставлять людину, яка ніколи не займалася керівними посадами поза прокуратурою. Ставлять саме Кравченка керівником обласної адміністрації. Трошки так, знаєте, ого-го. Як на мене, такі скачки, вони можуть означати тільки те, що визнання повної лояльності. Інакше я не можу сказати, тому що це не є той рівень компетентності. Робота в прокурорських органах на тому рівні, де він був, показувала фактор компетентності. Правильно, неправильно, добре чи навпаки погано, що я припускаю сам особисто. Це ще дуже скоро будемо все це бачити. А тут це скачок, який, м'яко кажучи, віддає корупційними рішеннями. Там він пропрацював 1,5 роки, до кінця грудня 24-го року. І ми пригадуємо цей час. Це розкрадання допомоги, це дикі махінації, оборудки на відбудові. Це нікуди не зникло. Так це все було започатковано, відбувалося при Олексію Кулебі. Це злочинець рідкісний. Але його прибирають, на його місце ставлять Кравченка. І що, щось в Київській області змінилося? Нічого не змінилося. Ми це всі наслухані. Яка роль в цьому голови ОВА? Чи він просто змирився і не заважав? Знаєте, мене не дуже такий підхід тішить. Не знаю. Будемо далі знову дивитися, але це погана частка в його біографії. Далі, напевне, він задовольняв ОПу, бо вже 31 грудня минулого року Кравченка, дуже цікавий поворот подій, раптом ще раз кажу, військовий прокурор стає головою обласної адміністрації, після того раптом його перекидають до структури, якою він взагалі ніколи не займався, якої він нічого не розуміє. Це фінансовий облік. Його перекидають, призначають головою Державної податкової служби України. Ви собі це можете уявити? Людина ні одного дня не працювала у податковій службі. Добре, хоч би працював би з фінансовими справами. Він ніколи цим не займався, в нього нема відповідної освіти. Як можна
Не знаю, от я відмовляюся коментувати питання, які пов'язані десь з цією темою, тому що для цього треба мати, це зовсім інші підходи, там треба мати відповідні знання. Як він міг керувати податковою, не маючи уявлення, що це таке взагалі. Податкова весь цей нетривалий час, це півроку, не стала ні чеснішою, ні прихильнішою, кращою до бізнесу. Насправді, ставлення податкової до бізнесу, вимоги, підкопи і всякі інші гадості тільки наростають. Ми бачимо ті історії з тим, як податкова дуже хоче розібратися з тим, що ті люди, які за накладними платежами надсилають, правда, в нас вже тут було пару записів, на яких я це пробував розібрати. А що там і як там? Податкова хоче знати забагато про українських громадян і всіх щось стягнути. Так, ми згадуємо про Гетманцева, але в деяких питаннях можливо, не зовсім Гетманцеву справа. Тому що податкові відбулася знову цікава річ. Вона пов'язана саме з Кравченкою, вона дійсно трошки такий детективчик. Річ в тому, що політично там дійсно відбувалися певні підкилимні ігри. Ви пригадуєте, податкова до 31 грудня минулого року. Її очолює фактично співробітниця Гетманцева по російському гральному бізнесі. У неї заступник, колишній помічник Гетманцева вже як депутата. Повністю між собойчик людей Гетманцева. І раптом щось не поділили. Я так розумію, що Гетманцев там разом з Арахамією з іншим почав розказувати Єрмаку, що ми тут взагалі-то главний, а ти сюди не лізь. І тут ми тобі щита не платимо, ми там Вові відстягуємо, а ти тут ніхто. Я думаю, що після того вдалося йому, Єрмаку, знайти захід до Вови, і закінчилося це все тим, що відбувся реальний розгром гетьманцевського, по суті, майже родинного, кланового гнізда в податковій. Тобто Кравченка використали для того, щоб зруйнувати в податковій середовище Гетманцева. Може й добре, може і це гарно, але Гетманцев таки зараз відвоює свої впливи. Особливо нічого не помінявся. Ще раз кажу, податкова при Кравченку кращою не стала, а впливи Гетманцева починають відновлюватися. Видно, він відновив свої контакти, може тому й шукали для Кравченка нову посаду, щоб його не спалити, але податкову повернути давнім хазяям, гетьманцевським. Тому що його забирають з податкової от саме зараз і призначають, завтра має відбутися призначення Генеральним прокурором. І давайте наостанок, коротесенько, це те, що поки що ми загадуємо. Дуже скоро побачимо відповіді, але просто то з чого очікувати і для чого саме це призначення? Принципово. Зараз навіть не про те, як себе поведе новий генпрокурор, тому що я не дуже собі уявляю, що хтось в системі влади Зеленського, тим більше з такою карколомною кар'єрою, скачками на протилежні стінки, з одної стінки на другу. Слухайте, так не кожна мавпа такі робить кульбіти, як кадрові кульбіти у Кравченка. Вже казав, абсолютно різні структури, причому часто ті, в яких він точно досвіду не мав. Поки що залишимо це. Поки умисно збережемо авансові сподівання, в мене їх нема, відразу скажу. Але збережемо, тому що, на відміну, скажімо, від Умерова, де я знав, що буде відбуватися, знав по пунктах. Тут я поки що не знаю. А мова про те, чого від нього може очікувати і хотіти влада. Тому, перше, для відповіді, хто буде ним керувати, бракує нам одної деталі. Чий це кандидат? Попередні посади можуть свідчити про когорту Єрмаківську, що він все-таки Єрмаківський. Київська обласна військова адміністрація, без Єрмака він там би не опинився. На податкову це було дуже схоже на війну, яку проводив Єрмак проти Гетманцева, коли вони посварилися. Зараз ніби помирилися вже. Але претензії на ГПУ були постійними у Татарова. Пригадуєте, червня 22-го року, коли вони посварилися. До того все було дуже рука в руку. Рука руку мили. А потім, в червні 22-го року, Єрмак згадав, що в нього є кум Костін. Посада генпрокурора за їхніми договорнячками, дільошками відходила до Татарова. Там мав стати його друг, той, що йому допомагав колись відвитися від НАБУ, Шизаситника, Симоненко. А Єрмак забрав під свого Костіна. Костіну скоро не докучував, але через це вони посварилися і досі так підстрілюють тихенько кримінальними справами своїх людішек. Єрмак татаровських через НАБУ підстрілює, а той, відповідно, через СБУ, через ДБР, через БЕП підстрілює єрмаківських.
Отак вони досі й живуть. Зараз ніби намітилися якісь моменти, що вони ніби починають знаходити спільну мову. Тому за логікою Кравченко мав би бути татаровським, але за біографією, за подіями він ніби єрмаківський. А може вони домовилися про нього як про проміжний варіант, який буде слугою двох падів, я не знаю знову. Отака історія. Тому з цим неясно. Давайте ще залишимо для нього певний респект, тому що, скажімо, в СБУ де-не-де ми ще бачимо, що можна і зберегти якусь порядність, але думаю, що в ГПУ з цим буде набагато важче. Тепер для чого? Я зроблю, може, тільки хіба що припущення, чого може очікувати від Кравченка Банкова. У нас закон обмежує процедуру вручення обвинувачувального акту чи підозри нардепу. Це не є недоторканністю. Це єдина гарантія від дріб'язкових перешкод і переслідування і блокування діяльності. Щоб десь на рівні якогось там найзагумінковішого прокурора районного чи містечкового якогось, щоб не блокували діяльність там цілих депутатських груп, фракцій, комітетів тощо. Щоб цього не було, тому виписана процедура, вона нічого не міняє. Вона тільки передбачає, що потрібна участь Генерального прокурора або виконувача обов'язків Генерального прокурора. Для того, щоб зробити вручення відповідні про притягнення там депутата. Все решта йде абсолютно відкрите по закону все. Ніяких проблем, затримок, ніякої недоторканності нема. Але ми пригадуємо, коли вже не було легітимної посади, людини на посаді через злочинну бездіяльність Зеленського на посаді виконувача обов'язків Генерального прокурора. Ви пригадуєте, який юридичний скандал виник з тим, як Порошенкові вручали юридично нікчемний звинувачувальний акт. Це пішло по всьому світі. Юристи, причому і закордонні юристи, це оцінили як абсолютний акт свавілля. І тоді якось затихло, і ту справу вже ніхто не рухає. Тоді вони пішли його тероризувати цими ж самими санкціями, блокувати можливість його діяльності, в першу чергу допомоги фронту, тому що хтось в Москві дуже незадоволений тим, що Порошенко далі допомагає фронту. Але Зеленський аж біситься, він так боїться конкуренції. Він відчуває, що десь Путін йому в якийсь момент, з ним не говорить. Знаєте, зрадників ніхто не любить, в Росії особливо. Особливо ГБшники російські. І тому Зеленським ніхто не ділиться. Коли йому дадуть перемир'я, коли йому скажуть «Вова, йди на вибори», він не знає. Тому він готується. І йому дуже важливо максимально усунути і максимально створити перешкоди юридичні, а взагалі в нього просто мрія посадити єдиного, кого він смертельно боїться, до обпісювання – Порошенка. І зараз Кравченко матиме змогу показати, хто він і на що він піде, чи він не піде. Чи він готовий стати ЦАПом відбуваємим для антиєвропейських сил, чи не готовий. Навіть Венедіктова боялася підписувати незаконні, завідомо незаконні там підозри Порошенку і просто втікала на один день відпустку і передавала свої повноваження тому ж самому Симоненку, там, навіть не першому, а другому заступнику генпрокурора. Чи готовий Кравченко зробити підлі дії проти лідера опозиції і стати людиною, яку потім колись в майбутньому будуть розшукувати по всьому світу як одного зі стовпів злочинного режиму? Чи він спустить ті справи на гальмах і покаже, що можна лишитися, виявляється, і людиною, навіть в цій системі? От не знаю, чи готовий він таке зробити. Я, наприклад, песиміст. А може хтось буде оптимістом. Подивимося. До речі, новий прокурор мав би почати свою діяльність, свою роботу з оцінки законності дуже ряду беззаконних дій, як того ж ДБР проти дітей і внуків Ніни Южаніної і подібних речей. Це абсолютне беззаконня. І от просте питання. Ким буде наступний генеральний прокурор? Я щось не дуже сумніваюся в тому, що його завтра, чи коли там, завтра ж вирішено, проголосують і він ним стане. От не знаю, ким він буде. Я песиміст. Але поки почекаємо. Я вам намалював загальну картину дуже дивної кар'єри. Кар'єри, яка, якби не пару скачків, була б абсолютно нормальною для кар'єрного зростання прокурора. І коли б навіть питання якісь ставити було б нелогічно. Але цих кілька скачків, вони змушують нас задуматися, що там головне, професійність чи лояльність. От будемо бачити. А я на цьому закінчую свій сьогоднішній випуск, сьогоднішній сюжет. Дасть Бог день завтрашній. Завтра відкриються деякі нові речі, завтра запрацює Верховна Рада вже в пленарному режимі, і там буде вже трошки більше про що говорити. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні!